Стрілянина в Ірпені. На вулиці Варшавська сталася вибухова сутичка. Пішохід з дитиною крикнув водієві машини, що проїжджав повз, щоб той їхав повільніше. Водія це образило. Він зупинився і вийшов з автівки і почав сваритися з пішоходом. Сварка переросла у бійку, до якої приєдналися пасажири з машини, а згодом пролунали постріли. Виїздом на місце події встановлено, що між перехожим водієм та його пасажиром виник конфлікт, який переріс в бійку, та один із його учасників застосував предмет, схожий на пістолет, здійснивши декілька пострілів. Слідчим відділом відкрите кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Наразі, за даним фактом, триває досудове розслідування.